Ти вже не раз перейшов усі сюжетні лінії у Stalker Anomaly, починаючи від живої легенди і закінчуючи пустими межами. Знищив не одну сотню ворожих сталкерів, полював на найнебезпечніших покручів зони, знаходив найдорожчі артефакти із дуже крутими властивостями. І звісно ж, випробував чимало збірок і все рівно шукаєш чогось нового. Щось таке, що дозволить урізноманітнити свій ігровий досвід. Ну або ж ти просто фанат хардкору і з самого початку хочеш мати справу із неймовірними випробуваннями, чи хочеш перевірити, наскільки ти дійсно вмілий сталкер. В таких випадках для найвідчайдушніших гравців уже давно є режим «Одне життя» або ж «Iron Man» в англійській локалізації. Він кардинально змінює підхід до процесу виживання в аномальній зоні, тому є нагальною необхідністю описати особливості гри в цьому режимі та надати поради відбувальця не тільки для сталкерів-новачків, але й для досвідчених шукачів. Зауважу, що мова йтиме в основному про аномалії зі збірками Gamma або ж Escape from Pripyat. Вони є найпопулярнішими і, на мою думку, найбільш продуманими та атмосферними, зі значною кількістю своїх цікавих нововведень. Отож, це детальна інструкція із виживання у режимі одного життя в аномалії. На зв'язку сталкер Вольницький і розпочинаємо. Для початку можна спробувати пограти в полегшену версію, виділивши собі кілька життів. Це дозволить у разі чого не запороти проходження, якщо ви зробите якусь дурну помилку, влізете в аномалію випадково, наприклад. Тут же обирайте стільки життів, скільки вважаєте за потрібне. В принципі, так можна виживати дуже і дуже довго, бо якщо у вашого персонажа не буде смертей протягом певної кількості днів, то вам буде видаватися додаткове життя, що значно збільшить шанси на успішне проходження. Якщо у звичайному режимі вибір угруповання має не надто суттєвий вплив на ігровий процес, то під час проходження із обмеженою кількістю життів це надзвичайно важливо. Ваше виживання залежить від того, наскільки буде мінімізована кількість ризиків. Звісно, що в зоні можливості здохнути більш ніж достатньо. Але чим менше у вас буде ворогів серед інших сталкерів, тим краще. Тому слід забути про гру за моноліт чи військових. Хоча з іншої сторони, вибір агресивної фракції дасть можливість швидко прогресії. Там можна буде знаходити більше корисних речей у трупах супротивників. Але так само швидко можна піймати ту злощасну маслину, яка і скінчить ваше проходження. Найкраще угруповання для гри із одним життям – це вчені. Серед ворогів у них хіба що відносно слабкі бандити та ренегати. І, звісно, моноліт. Але до локації з фанатиками ще дійти треба. Гра за вчених дасть можливість брати найбільше простих квестів для прокачування репутації. А також у вас буде доступ до максимальної кількості сталкерських баз і, відповідно, крамерів і техніків. І з іншої сторони, через пацифізм вчених ви будете збирати менше трофеїв із трупів ворожих сталкерів. Це особливо актуально саме для збірки Gamma, в якій ваша прогресія базується саме на крафті. А купити броню та зброю в крамерів не можна. Тому в Gamma можна спробувати обрати угруповання Чисте Небо або Одинаків, тоді як для Escape from Pripyat чи інших збірок вибір очевидний – гра за екологів. Вибір початкового спорядження для гри із одним життям відрізняється від підбору стартового сетапу під час звичайного проходження. Перша річ, яку обов'язково варто із собою взяти, це бінокль. Часто під час звичайної гри гравці нехтують біноклем. Але в такому режимі це дуже необхідна річ. Бінокль треба для розвідки обстановки, аби по максимуму убезпечити себе від неочікуваної появи ворога. Ну і якщо в звичайному режимі я зазвичай беру контейнери для артефактів і детектор, аби максимально швидко почати збирати арти та заробляти гроші, то тут варто про це забути. Адже спочатку лізти в аномалії із початковим костюмом, чи взагалі без нього, дуже і дуже хренова ідея. Без хорошої броні із протианомальним захистом загнутися від аномалій і радіації можна на раз-два. Аптечки і їжу можна або знайти, або купити за гроші, які у вас є неодмінно на початку гри. Тому обов'язково беремо якусь зброю і, за можливості, броню. Чи зможете ви взяти обидва лоти, залежить від ваших налаштувань економіки. Однак у пріоритеті має бути саме зброя.
тут варто звернути увагу на максимально ефективні проти мутантів в першу чергу стволи. Найліпшим буде або якийсь пістолет чи пістолет-кулемет калібру 0.45, або ж дробовик. Особисто мені більш звичним на початку гри є двостволка. В принципі, для півдня зони її цілком достатньо, та і з патронами проблем не має бути. Але якщо ви все ж вирішили випробувати свої сили та спробувати пограти за тих же волівців чи найманців, опинившись одразу на дуже небезпечних локаціях, то варто взяти UMP-045. Це надзвичайно вдалий ствол, особливо якщо користуватися набоями гідрошок, які дуже файно мочать навіть таких потужних мутантів, як Химера чи Кровосос. Правда, не у всіх збірках є можливість взяти саме UMP на початку, тому альтернативою може стати пістолет Кольт або ж USP. Ну і обов'язково слід взяти з собою дозиметр, адже для сталкера це річ першої необхідності. На початкових етапах гри ви постійно потерпатимете від радіації, тому життєво важливо знати набуту дозу, аби вирішити, чим і як її лікувати. Чи взагалі краще завантажити попередні збереження, якщо доза надто суттєва і нема чим її виводити. Якщо ви наважилися грати із одним життям, то маєте як слід знати саму гру, аби уникати зайвих несподіванок. Тобто мається на увазі потенційні місця спавну сталкерів та мутантів, як у наземних, так і в підземних локаціях. Слід розуміти, представники яких саме угруповань можуть приходити на певні сталкерські бази. Наприклад, до бункера Сахарова цілком можуть завітати найманці. А якщо ви граєте за одинаків, то вони для вас вороги. Найдурніше – це коли якийсь хитрюга підбирається і мочить вас зі спини, коли ви торгуєте із вченими чи пораєтеся зі спорядженням. Саме тому під час підходу на такі бази слід уважно дослідити наявність ворогів серед нейтральних сталкерів у бінокль. При зустрічі із мутантами варто вилізати на якесь укриття, якщо є така змога. Ну і звісно, що слід знати та швидко метикувати, куди саме може добігти та вилізти ваш персонаж, аби мінімізувати ризик укусу. Користуйтеся усіма доступними укриттями. Очеретом, водою, якщо є хороший антирадіаційний захист, старою технікою, деревами та будь-якими іншими об'єктами. Головне – усвідомлювати можливості того чи іншого породження зони. В підземних локаціях детальне знання гри особливо важливо, адже в замкнутому просторі ефект несподіванки може зіграти дуже злий жарт. Ну і такі знання дають можливість не панікувати в разі чого, а паніка під час рейду – це майже певна смерть. Наприклад, під час дуже непростого штурму лабораторії X-10 у місцях спавну монолітників можна розставити вибухівку, тим самим потім зменшивши кількість озлоблених фанатиків. А також під час походу в лаби слід пам'ятати місця спавну мутантів, аби встигнути погодувати їх свинцем чи просто втікти. Також варто розуміти, в яку саму точку на мапі вас ведуть проводирі, адже, я думаю, ви неодмінно будете користуватися їхніми послугами. Наприклад, проводир волі може вивести вас на північ янтаря, а якщо там ще працюватиме випалювач, то я вам не заздрю. І звісно, що важливо знати, де саме на локаціях є найближчі укриття від викидів. Це дуже критично на таких великих територіях, як, наприклад, кладовище покинутої техніки. І слід звертати увагу на повідомлення сталкерів про майбутні викиди, та й загалом на будь-які їхні повідомлення про події в зоні. Також в більшості збірок уже є фішка, коли про наближення викиду попереджає каркання ворон. Тому, коли птаство зони починає таку пісню, то обов'язково відміняйте всі ваші плани та йдіть в укриття. Хоча, думаю, українці і так уже добре навчені щодо виживання під час викидів. Взагалі, я раджу ходити в рейди на великі локації тільки безпосередньо після викиду, аби мінімізувати шанси потрапити під катаклізм. Також слід завжди уникати перевантаження. Якщо ви думаєте, що у вас достатньо аптечок і набоїв, то подумайте ще раз і візьміть удвічі більше. Зона дуже непередбачувана і ніколи не знаєш напевно, які небезпеки можуть зустрітися на шляху. Звісно, що тут треба мати певний баланс між кількістю спорядження та вільним місцем у наплічнику для хабаря. Не варто із собою брати більше 3 стволів. Зазвичай це має бути якась потужна зброя для бою на короткій дистанції із мутантами та більш точно, бажано із оптикою для середніх дистанцій.
дистанції. Наприклад, у мене це зазвичай дробовик під 12-й калібр і автомат під 5,56 чи 7,62 НАТО, рідше під 5,45 чи 7,62 на 39 зі встановленим коліматором чи навіть снайперським прицілом. Але якщо граю системи магазин для зброї, то можу обмежуватися одним автоматом і одним пістолетом. Пістолет бажано під потужний набій. Справа в тому, що так просто легше тримати всі магазини для зброї наповненими і менше коперсатися із ними. На великих локаціях є реальна потреба в снайперках, хоча навіть і на невеликих вони можуть стати в пригоді, адже дають змогу точно знімати противника з укриття. Дуже непоганим початковим замінником нормальної снайперської гвинтівки може стати карабін СКС із прицілом ПУ, або ж гвинтівка Мосіна із тим же прицілом. Така зброя дешева, набої теж недорогі і працює досить ефективно, навіть проти броньованого ворога. Хоча точність, звісно, не зрівняється із нормальними снайперками. Тут обов'язково треба балансувати комплект якоюсь потужною зброєю близького контакту. Адже, якби ви не старалися знімати мутантів здалеку, але близька зустріч із породженнями зони неминуча. Щодо броні, то її варто обов'язково посилювати всілякими модулями. Купувати бронеплити бажано якнайкраще. Або ж просто використовувати хоча б шкури мутантів, які часто дають доволі непогані бусти захисту. Коли йдете за артефактами, то слід поцікавитися у вчених наявністю модулів для посилення аномального захисту. Можна, звісно, вішати артефакти на пояс, але в хардкорних збірках не так вже й багато артів, які мають тільки позитивні властивості. А також там є чимало зразків із досить таки специфічними проявами. Тому обов'язково вивчайте властивості кожного знайденого артефакта перед тим, як чіпляти його собі на пояс. Гра із одним життям – це про те, аби максимізувати власну вигоду. Слід знати, які крамарі ліпше беруть конкретний товар. Наприклад, зазвичай вчені дають найбільше грошей за артефакти, а частини мутантів ліпше всього продавати м'яснику на звалищі. Так само і щодо покупки спорядження. Аптечки беремо в медиків, броню для пошуку артефактів, контейнери та детектори – у вчених, а набої до дробовика – в м'ясника. Якомога швидше слід прокачати репутацію серед тих, який знаходиться на найбільш вигідній для вас базі, діставши йому комплекти інструментів. Ну і не варто нехтувати крафтом, як я це робив раніше, думаючи, що за гроші все куплю. А в збірці гамма крафт – це взагалі основа, на якій тримається ваша прогресія. Тому слід детально в ньому розібратися. Репутацію із дружніми угрупованнями слід теж якомога швидше прокачувати, аби мати змогу брати напарників. Краще, щоб це були сталкери із високим рангом. Вони в першу чергу слугують верблюдами для перенесення вашого хабаря і дають змогу розвантажити власний наплічник. Вогнева підтримка від них теж часто рятує. Та й вороги розосереджують увагу на них. Але іноді вони можуть страшенно тупити або ж навіть заважати вам, виштовхуючи з укриття, наприклад. Тому категорично не рекомендую брати напарників у підземки. Також слід купувати нейтралітет із найманцями чи військовими, якщо ви граєте за угрупування, яке з ними ворогує. Це, звісно, на перший погляд не надто вигідно, але насправді нейтралітет із ними дозволяє зайвий раз не наражати себе на небезпеку та менше витрачати набої і медицину. Режим «Одне життя» – це про дуже повільне та ретельне проходження. Раджу взагалі забути про клавішу бігу і використовувати її тільки у разі реальної необхідності. Наприклад, коли треба заскочити на якийсь об'єкт, при втечі від мутантів, або ж коли треба пробігти радіаційну пляму, чи коли час обмежений, як от під час вимкнення випалювача мізків на радарі в лабі X10, де по факту нема аномалій. В усіх же інших випадках біг – це одна із найбільш частих причин смертей навіть досвідчених сталкерів під час такого проходження. Шукаючи артефакти, слід двічі подумати перед тим, як зробити крок. А ліпше взагалі затискати клавішу Shift. Так ви зменшуєте шанс підсмажитися в якійсь аномалії. Звісно, що без бігу ваше переміщення локаціями буде дуже повільним і може навіть втомлювати своєю рутинністю. Але режим із одним чи обмеженими життями – це саме про таке проходження. Якщо ж дуже хочеться бігати, то вимикайте комп'ютер та виходьте на вулицю гасати, бо такий режим гри не для вас. Щодо
швидких переміщень, то раджу використовувати їх виключно для переміщення на бази із дружніми сталкерами. Бо, зважаючи на роботу системи симуляції життя Alive, раніше, здавалось би, безпечне місце можуть зайняти ворожі сталкери чи мутанти. І коли ви з'явитеся на точці, і у вас перед пикою буде кілька озлоблених дегенератів зі стволами, то нічого хорошого вам не світить. І також не варто лізти поперед батька в пекло. Тобто, ваша прогресія має бути дуже поступовою. Без хорошого спорядження не слід і думати про спуск в підземки, штурм ворожих баз чи похід на північні території. Отож, сталкерам-новачкам раджу прислухатися до порад ветеранів, а досвідчені бувальці хай більше діляться своїм досвідом виживання, особливо в коментарях до цього відео. І хай зона оберігає справжніх сталкерів.